Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým, som v kapitole čísla 1. 100 mašín. 100 aut. П'ятдесят, шістдесят, сімдесят, дев'яносто студентів, 90 студентів, 100 аут, 100 машин, 80, 90, 100, 80, 90, 100. 60, 60, 70, 70, 80, 80, 70, 80, 90, 70, 80, 80, 90, 6 років. 6 років. 60 років. 60 років. 9 років. 90 років. 9 років. 90 років. 70. 70. 80. 80. 90. 90. 60. 70. 80. 60, 70, 80, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Одна машина, 6 машин, 60 машин. Одно авто, 6 аут. 60 аут. 1 рік. 1 рік. 10 років. 10 років. 100 років. 100 років. 70 років. 70 років. Перфектно.